На північному сході США негода цими днями забрала житті 6 людей. У передмісті Чикаго через фатальну випадковість загинула 12-річна дівчинка. На неї обвалилася снігова фортеця, а власноруч побудована дитиною. Упродовж вихідних у кількох штатах регіону вирвали хурделиці. За ними прийшли заморозки. Від Нью-Йорка до Бостона температура впала майже до мінус 20 градусів за Цельсієм. По усій Америці затримали понад 20 тисяч авіарейсів. Та вже найближчим часом синоптики прогнозують потепління.